Добрий вечір všetkým, хто нас зараз слухає. Ми починаємо нашу бесіду о лемківських говірках середньої лемковини. І перше, як зачати, почекаємо за 2 хвилі, а поки можете послухати лемківську співанку. І już як послухати, то зачнемо. Найся люди кус зберуть. Добрі. Думаю, що можемо починати. Хто не знає, я ся називам Максим. І моя родина походить з Східної Лемковини. Ми ж гадали у Східній Лемковині. Я буду гадати, так як гадали в моїм селі, недалеко коло Сянока, село Кінської. Прошлого разу згадались ми за говірках Улюча, Кінського, Команче, Мокрого, Вислока і так далі. А днеска погадаємо о Теляві, або правильніше буде Тельові, Вільховці, Герові і Бортні. Є то центральна Лемковина. А теж, хто десь з тих околиць, або не з тих околиць, але хоче щось звідати, то пишіть ваші питання, і я буду радо на них відповідав. Ну, добре. Я поширю вам свій екран. Напишіть, будь ласка, ціня видко, щоб не знав. Це видно тут екран, що я транслюю.
Ну, думам, że раз ніч не пишете, значить добре видно. О, і значить зачинаємо. Зачнемо від того, що заслухаємо, як гадали хтельові, як гадали вільхівці, і так потім już погадаємо о тих рисах, які вчули з мене. I mali na klebanii Grecko-katolickiej cerkwi. Українська міліція. Українська міліція. Разом зі священником Каборовським. Він був Каборовський ще. І вони були на ваше село чи і по друге село? Були на Шімшів. Котрі села пильнували? Пильнували Смиречний, Бшану, Завадку, думам, що ні. Зіндранову? Дзендранову, Барвінок, і Тельову, і Терщану. Смеречне? Смиречне, і Певновичня, і там далі, знаєш. По Дуклю. А вони ніч не мають спільного з пильнуванням границі? В Барвінку була далі границя? Була, німці пильнували, вони не пильнували. Січовики не пильнували границі. Тільки німці. В нас. А в інших місцях я не знаю. Знаєш? І чи в селі був млин? Робив муку з тим молою? Ну, ми не мали, ми ходили до Дуклі. Аж до млина до Дуклі? Дуклі, а худик був, мав млин. Той худик. А в селі ніхто не мав камені? О, так, мали, ми що ми мололи. Є. Чи їх не позабирали в чаші війни? Позабирали, бо пізніше прийшло, січовики прийшли і казали розбивати каміння, млинці, а ні то заберуть, покидати, не можна молоти. Чи бломбували так котре? Я не знав, хто то не знав. Казали людям не щити. Є, вже не вільно молоти. А якби такого жімали, що собі муку вдома робив? Не було такого випадку. Та може і знімали, так люди зараз сварили. Не знаєш? Доносили на... Ну, вони не я не знаю, чи доносили, але як, так, що до українців, то кожен ще поставив до тої поліції. Каже, що я буду, як я буду жив, як я на хліб не змелю, правда? Я змелю буду їв. Так, а вони сказали, я розоб'ю, іди геть, я не буду тримав, а він не розбив. Ну, та добре. І ще заслухаємо, як гадали в селі Вільхівець. Що вам родичі оповідають з тих днів, що більша частина села, напевно, поїхала на Україну, так? Так, to довга історія є, бо tu перебувало військо російське, значить, українське, і ми в ті другі хижі тут перебували. А вони тут були, і ми тут, отак, сусіди їхали некотрі już tam na Ukrainu, bo to musia chyża spaliła, tam to musia spaliła, tam to musia spaliła. No to jechać, tam to jechać, a agitacja silna była, żeby jechać, bo tam bardzo dobry było. Tak twierdzili niektórzy bynajmniej. I rodzice tu się już w jeden czas wątpili, chcieli jechać, można by to powiedzieć. I kiedyś rano stali o 4 godzinie i tak się już przygotowali do wyjazdu. A taki młody wojskowy powiedział, gdzie tej chadzie się zbierać. A taki drugi powiedział, że do naszej Rosji. A to każe, a w jaką oblast? A on powiedział, że do Dniepropetrovska. O, jak do Dniepropetrovska, to nikt bo nas luda chwaty. A mama to czuła i w płacz. Powiedziała, taki smarkaty, to pamiętam, bo tak z 22 roki mi maty w ogóle i powiedział już, że u nich luda chwaty. Oj, nie piszli, zostali. Sąsiedzi tu dwóch wyjechali, a myśmy zostali, bo po prostu jakby перечули. No to добре. І що чули ЗМО? Слышали, як гадали хтельові і як гадали вольхівці. Видимо, тих два села ту.
Я mam, хто позирав нас прошлого разу, то видів, що я mam таку мапу. І на тій мапі суть дві таких лінії. І в обі тих лінії позначають сталий акцент, або наголос літератською мовою. І як більше гадали ми, що тут, на Всході, то і Команча, і навіть в Вислоці, і в Чистогорбі, до речі, нас звідали потім, яка мова була в Чистогорбі. В Чистогорбі була мова барс подібна, як мова була в Команче. Там був рухомий акцент. Рухомий значить, що так як в літератській мові ми знаємо, що приміром гадаємо новий, а не новий, старий, а не старий, наголос падає на кінці. І не тільки на кінці, приміром там витратити, а не витратити, якби то є було в мові лемківській. І не все то значить, що такий рухомий акцент, як в літератській мові був і в Чистогорбі, ясно, що ні. До приміру, в Чистогорбі гадали голова. Знаємо, що в літератській мові голова, на лемках голова. І менше з тим, але така мова була в Чистогорбі, і то є відповідь така коротка на те звідання. Так от, от тих двох лініях. Видимо, тут перша є лінія, Чистогорб, а Команча не підпадають за ту лінію, значить вона першу таку границю того сталого акцента, значить то є, що там, в тих селах, як Віслок, Одрехова, Босько, навіть в таких селах, як Липовець, Дарів, tutaj, був акцент часами рухомий. І так, навіть був такий мовознавця Верхрадський, і він записав тут рухомий акцент далеко, тут, де воля ніжна, і там він записав до прибіром літератській мові повіли безми ягід, не є чого, ягід, а там повіли не є ягід. То ані властиво лемківський акцент, ані властиво літератський, то є теж барс інтересно. І допіру такий твердий сталий акцент се зачинає за том лінією, już доходить до Барвінка, до Тельови, і от о Тельові, що можеш повісти з тим акцентом, що був такий мовознавця Іван Зілінський, і Іванове Зілінському писало дуже люди. Ксьонц, який був в тим селі, в другому селі, і другі мовознавці писали о якихось там річах. І гадали, що навіть на Барвінку і навіть в Тельові може вчути рухомий такий акцент в таких словах, як, приміром, «отскочив» на місцевому, а не «отскочив», чи «отскочив», якби повіли в літератській мові. Наголос падав на тут «от». І що інтересного, власне, о Тельові і о Вільхівці можеш повісти з тих оповідок двох людей. Перше, що ясні чули ми, як гадають таку звиклу фонему «и».
То є давна фонема, і позначає таким самим літером, як зараз в мові москівській позначають звук «и». Але то не значить, що тот знак або та фонема є якась москівська, ні. То є правдива наша фонема, ленківська і українська борша. І от на лемках Ігнатяню, рідше на бойках, теж на Закарпатті, вона є збережена, захована. Там чули, як люди гадають, та фонема не все гучить однаково. Приміром, можемо повісти «войти», і вона радше так затягать на «у», так якби округляться «войти». А в других словах, до приміру, там «т», ми чуємо чітко «т». Так само в слові «було» можеш повісти і «було», можеш повісти і «боло». Також затягаться радше і на «о». То є дуже інтересні, а теж, що то взагалі є за фонема. Давно, я все постарам, щоб ви могли видіти, давно писали люди не знам, це добре видко. І ще в мові руській за часи Руси писали бити. Якби то зараз прочитали в Україні, і тут, як і на лемках, слышимо, то є «и», а ото «е», що звикло про нас зараз, борше гадали як «і». Але не таке такої звиклої «і», як ми слышимо зараз в словах, приміром, сила, їсти, мати, мити. А воно було таке, як в Галичині. Чуємо по деяких гуках, приміром, ніс, як орган, я мам ніс, але я приніс. Тобто перше «і» не м'ягчить, тобто попередну приголосну, а другий «і» юж м'ягчить. І за часи Руси то є «и», ото є, вимовлялося як «і», вже не м'ягчить. І то само чуємо в говірках і Липовця, і в говірках Тельове, że гадають ходили, мали, бити. Найліпше то є чути тута. Тута радше чути то є поле. Ми мали, ми дали, ми їли, ми спали і так далі. То є bardzo архаїчна риса, і та риса направду досить інтересна і унікальна. Навіть в тім плані, що поляки гадають теж «і», але польська «і» м'ягчить попередньо, тобто поляки б повіли «ми», не так, «ми мали», а лемки б повіли «б мали, ли». Тож таку рису здибамо ту, гнацяню, і властиво то та риса означать нацяння. Нам теж пишуть, що в селі Вовче на Турківщині теж кажуть твердо «и». Драчки, бурачки.
To jest też bardzo interesnie, za to, że naprawdę na bojkach też możemy чути to архаїчної Добрі. Тепер заслухаємо, як гадали в Горові. І зараз чуємо, що то та мова дещо ще різнила від тої мови, що була в Вільхівці і в Тельові. I przyszli żyli do niej, a ona przyszła niby po wodę, wstekła, żeby wyszła, a ja już taka chodziła do babą, bo to w Myśliwkinci moja baba była, tatowa mama. I one przyszła niby po wodę z chaty, a żeby wyszła, a ona już tak ostatnia była, do ліса там, до Тодорівки, і їй нема, та й нема, а вони ще дивили, але якось то люди були, я ж придумаю, я тепер маю розум, чи розогнали люди, приїхали німці, два, і того. І пішли там до той валки, бо не знаю, як ще писала, то ще так писала. Зувальова. Так, Зувальова. А то чула, то ні. І вони жили в хаті, вона пішла по воду, а вона пішла до Шовтуса, дала дати, а Шовтус дав Бутищем пив, бо він такий живий. Його був обов'язок. Та, А хто був чи Шовтусом? вийшло, ще прийшло люди, і так жили, хапали хлопи, не знаю, чи і баби були. Бо я там не була, я не йшла. І вони їх там обстановили, а вони якби тіли вже німці йдуть з людьми і втікали. Хто втікав? Люди хати до ліса. І як втекли до ліса, а німці що не доженуть їх, і ці фінали готують. No to dobry. Słyszeli, jak gadają w Грові. До речі, Іван Верхрадський записав то село як Горова, а не Гирова. Ну, та направду, то треба поглядати в документах, щоб знати, як то направду було. Етимологічні Гирова – це Горова, ну, але байка. Що можеш повісти о Горові? Перше, że tu w Gorowie już nie słyszymy tego i, a słyszymy zwykło i to ta babcia powiada i na miejsce tego dawnego i. To ona powiada бити, іти, ходили, а не так, як гадали Хтельові і Хвільхівці. І ще така інтересна риса, направду не знам, це слышали ми і на тім видиві, то треба bardzo довго слухати, але ми знаємо, що в мові літератській ми гадаємо, до приміру, сіль, двір, віл, віз, кіт і так далі. В Горові ото старе О, бо то ті слова більше були як соль, двор, вол, бог і так далі. Гадалися з тим гуком Зато в Горові більше гадали сіль, бог, двор, лой і так далі. І то та риса лучить Горову з одної сторони
аж з далеком говірком, ой, направду, аж от з-под явірок, аж ген тутай, а теж з деякими говірками нацяння, до приміру, зі здебками і з глудном, і теж частково з селом Лубна, Гнацяню. Тобто теж bardzo інтересно, теж, яким гадав Борше, до приміру, кінським гадали я був, я мав, я взяв, з таким старим ли на кінці, і літератській лемківській мові, або том подобам літератської мови з-под горлиць, там теж пишуть ли. В Горові гадали звикло в, я був, я ходив, але ото а в словах, приміром, я мав, я брав, я взяв, переходило на о. Я мов, я брав, я взяв. Тобто така звикла навіть не чисто лемківська, але й галицька риса. Ну і таке. Добрі, перед тим, як зачати тото відео, наші звідали люди о дуклі. Знамо, що з-под дуклі прийшли якісь лемкі кресаньох, як писав Антонич, і звідали, що може інтересного повісти о дуклі. Ну, Дукля була не зовсім село, а радше містечко. І я знам, що зараз то не є велике містечко. І знам, що борше там було доста Жидів. Що можеш повісти за таку дуклю, що ну, лемків там було не дуже. І чи суд там українці або руснаки, зараз того не повім. Думаю, що суд, який в кожному селі, бо зі свого досвіду знам, що коли поїхати там, а сям по селах, то навіть тут поляки, вже там суд по тих селах, то часто вони суд вимішані. Того була бабця русначка, або українка, того була мама. Тут навіть добре знати гадати по лемківську. І думав, що там суд люди, але думав, що більше люди може глядати по селах довкола. Але коли гадати у східній Лемковині, то шутки були веселені на УСРСР, хто куди, а в Южному центрі то були і веселені і під час Вісли багато і так далі. Добре. Єдно. Що ще можна так огульні повісти о тих от селах? А то і Завадка Риманівська, Терстяна, Тельова, Вільховець, Мшана, Барвінок і так далі. То хіба то теж, як на мене, то ті села суто властиво такі лемківські, бо на сході już були такі переходові говірки, і там часті були якісь там риси бойківські, там були долівські або нацянські риси.
А в центральній Лемковині була збережена така правдива руська в пляні українська архаїчна лексика і фонетика. І зато że на Заході було дуже полонізмів. Tu було już доста полонізмів, як і тут, за те, що tu було дуже поляків, а tu було доокола дуже поляків. Tu якось так було, що менше було поляків, і зато мова була найчастіша про мене. Найчастіша мова була власне тут, в тім місці. І про мене зато, коли говорити, де була така властиво-лемківська бесіда, то можна поїсти вже в тих селах. Зато, що тут були швидкі такі властиво-лемківські риси, як сталий акцент, як гадали кін, кіст, а не кінь, кість. Але була теж лексика, що гадали тепер, а не під польську, як ту teraz, ту teraz. Гадали, ту гадали, я знам. Ну, гадали добрі по-нашому. Добрі, ну і ще маємо жвідання. Mi tu написали, що позиціонуюся, що у корінних лемків Львівській області немає. Я зустрів жителів села Бабина Старосамбірського району недалеко від Лімни. Вони між собою говорили широким використанням лемківських фраз. Хижа, кунь, вбертали отаву, лемі тебе, з чітким та переважно наголосом на передостатній склад. Вимова була подібна до жителів Великоберезянського району і відмінною від вимови Розлучі, Турції і Сянка. Казали, що вони не переселені, а жили коло Лімни. Добре. Як я знам, Лімна то є ту. Отут є Лімна. То є недалеко на Закарпаття. І що можеш повісти о тим селі? Я мам таку файну мапу. Навіть декілька мап. І видимо, що слово лем ще здибає ту. Не знаю добрі, чи буде воно отут, коло Лімне. Видимо, що в Львівській області воно є. І воно є на бойках. Я пишу такий свій блог, і там я гадав раз о тим, яка етимологія слова лем, і на бойках на Самбірщині є слово леме і лено. І то слово є з того самого коріння, що і слово лем. Ясні, що то люди несуть лемки за те, що не швидко виділять мова. Бо теж була культура, архітектура, убрання. І то швидко разом, комплексно виділять етнографічну групу. Олімні дуже інтересні, але то треба глядати więcej по розмаїтих жрудлах, а już товде то можу повісти більше. Ну, за тим же ту з боку суд літовищі, то ясно, що там радше живуть культурово бойки по убранню, по архітектурі і так далі.
мовні, очевидні, що було, як і кожна мова, так і кожний говір плавні переходить один в другий. І зато не було такого, що, до приміру, команча суд лемки, а już, я знам, там, Душатин, а, до речі, є мапа, і то та мапа отут засвідчує, приміром, Прилуки, już бойки. І так от має бути. Ясні же ні. Бо була така довга переходова смуга, і може таке бути, що тут селяни з Лівна радше би ще порозуміли з кимось з Тісне, або навіть з Команче, лексичні, за те, що 100% тут теж гадали юж, були якісь слова спільні з лемками і так далі, аніж з бойками десь там з долини, бо що до долини, навіть більше є дорога, аніж до Команче. Ну, та добре. На остаток хотів би, щоб погадали теж о говірці села Бортне і слухаємо. Пересвятили за півроку на Римокатолицьке, віддали відоро. Або до кінця сидіти яворним, а ніхто до посела. Натурально пішли до посела. І навіть наш ксьонд Бортнянський була українець, але був такий запечений римокатолик, потім, що як прийшло до Бортного już на пенсії візитувати село, то ще з нами сварив, що до православної церкви йдемо. Що православна матер Божу не віде. А по церкві статуя стоїть. І він то знав, але już тільки до нього то поїли, що так і міцно це зробив. І по просто ворогом православ'я, так як не був ніколи, бо з православним чином потім жили в Анзові, ходили разом. Але це були, як не стоять від Березняка, він ще затримав хвильового того чинного В'язкого, бо вона виїхала на Україну. Як позабили, то потім він не міг відправляти було. Просто уболював страшно. Тобто православний робить потім. Уніатські церкви, і складив процесу. Чи полетів? Зайнявся тим законом. Добре, що перше хотів би повісти о Бортнім, то є, що ту коло Сянока гадали ом. Тож десь мам мапу, щоб було добрі видні. Видимо, що ту коло Сянока гадали ом. Руком, ногом, головом і так далі. В Тельові, Вільхівці і в Горові гадали ов. Рукою, ногою, головою, студньою і так далі. В Бортнім już зась гадали ом. Руком, ногом, головом і так далі. То дуже інтересна риса. Теж, що можу повісти о Бортнім, то, що там було ясні більше полонізмів, і зато говірка Бортного є więcej sполонізована, як говірка Тельове, Горове, навіть там завадки Риманівської. В центрі Лемковини гадали вікно, już в Бортнім могли повісти і вікно, і вигляд. Тож така мала переміна. Теж деякі слова вже були на Заході, направду не на Заході, а на Сході,
але так ще мішали. То już там, де в Бортнім була така речі західно-лемківська лексика, до приміру, że хтильові tutaj під 30 номером могли поїсти і жена, і жінка. Już w Бортнім була чисто жена, теж в центрі могли повісти і тато, і татцю. А już там, де Бортне, там же чисто було няньо. До речі, команче няньо значило to теж ogólnie на нашку, хресний. Кінським, до речі, хресного називали батьо. Добре, а теж я б рад послухати якісь ваші звідання. Питайте, хтось походить з тих околиць або з других околиць, я радо відповім на ваші звідання. Просять мене адресу мого блога. От. Я пишу на Teletype. Можете ще ту долучити. Теж мам свій маленький канал, але і то так. Приватний Telegram. Підписуйтеся на Молоду Лемковину і це зможете там однайти. А я вам ту метну послання на мій канал. Хто не знає за звідання, значить питання. Питайтеся щось, а я відповім вам. Коли буду знав, як відповісти. До речі, теж повім, що я ще тримам того, щоб кожен знав гадати по лемківську, хто є Лемко, і тут, хто є, так би повісти, небайдужий до лемків. І щоб не просто гадали, як такому огульному лемківському, абстрактному, а щоб гадали так, як гадали кожен в своєму селі, щоб брали від своїх бабці, від своїх діда, ту таку тамтейшу бесіду за то, хто з Тильове, хто з Горове, хто з Вільхівця, щоб хто з Команчі, теж Вислока, щоб нагадали, там, до приміром, руком А гадали руков, гадали ногов, і таким образом ту тамтейшу бесіду відроджували. І хто хоче, то може все мені написати, я дам жрудла, щоб там пояти, що як було власне в вашому селі. Щоб там ту мову власне рідного села заховати рівно зберечі. Ну, добре, виджу, що не bardzo дуже нині є звідань. Хіба можу повісти ще
на які слова можеш звернути свою увагу. І перше то таке слово bardzo давнє, то є слово худобний, що значить бідний. І już в центрі видимо тильову. Гадали то слово там, і за то хто стильове раїл би вам гадати рівно як убогий і бідний, рівно і худобний. Видимо тут слово худобний. Теж, що інтересні, що з нами літератська мова має 40 і 90. В Галичині гадають 40 і 90. На лемках гадали на сході 40, коли синока могло бути 40 по польську і 90. А już tu в центрі було 40. І то є зараз теж інтересне слово, архаїчне слово, і то є така правильна форма, зато берте сей на озброєння. Теж гадають, віддаються, почекайте. Були страшичі. З онецяню. І подано вже є назву болестрашичі, не болестрашинці. Але то треба теж перевірити. Суд документа. І видимо, що в старих документах пишуть болестрашичі. Властиво з чи на кінці, не ці, не болестрашиці, а болестрашичі. І така є, направду, етимологічна і правдива назва про то село. No to dobry. Myślę, że Wam było interesnie posłuchać o говірках центральної Лемковини. Теж бим хотів порадити так від себе, щоб ще ще підписували на канал Вальтера Максимовича, теж на наш YouTube канал, де будуть викладені швидкі трансляції. А то підписуйтеся на Молоду Лемковину, там можете глядати швидко, що ми już записали, що будемо далі записували. А теж, як я почав гадати у Вальтері, каналі Вальтер Максимович, підписуйтеся на нього, то є теж дуже інтересних інтерв'ю з старими людьми. І кожен, хто хоче чути ту стару бесіду, то може її однайти там. І хотів вам подякувати йому за те, що як би не він, то не було б дneska що слухати. Добре, зичу вам швидким файного кінця неділі, файного завтра робочого тижня і думав, що будемо іще гадали о Західній Лемковині już на тамтих вихідних, або там ще слідкуйте за нашим календаром. Швидким доброго вечора, майтеся.